23 на годиннику. Новини на ТВА. І у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Явка виборців становить майже 53%. Такі останні дані ЦВК. Вони надійшли з усіх 198 округів. Найбільше проголосувало на заході України лідер заявкою Львівщина. Тут свої голоси віддали майже 70% виборців. Окрім того, у першій трійці – Тернопільщина та Волинська область. Найнижча явка на сході – у Донецькій і Луганській областях. На дільницях Донбасу проголосувало у 2,5 рази більше людей, ніж під час президентських виборів у травні. За даними генерального директора програм Комітету виборців України Наталії Лінник, на дільниці Луганської області прийшли майже 125 тисяч українців, у Донецькій – 390 тисяч. Разом з тим не менш не обійшлося й без порушень. За її словами, зокрема, на одному з округів Луганської області 10 виборчих дільниць вже після завершення голосування змінили голів, що може свідчити про намір сфальсифікувати результати волевиявлення на цих дільницях. Критична ситуація на Донеччині. У Красноармійську під ОВК номер 50 зібралися озброєні люди, а міліція хоче вивести із приміщення окружком усіх спостерігачів. Деталі маємо можливість дізнатися від прес-секретаря громадянської мережі «Опора» Олександра Іванова. Олександре, доброї ночі. Що відбувається біля стін ОВК? Наразі там зібралися озброєні люди. Ми не можемо поки що зрозуміти, які саме військові підрозділи вони представляють, або добровольчий батальйон, або Збройні сили України, або підрозділи міліції. Це озброєні люди, вони знаходяться під приміщенням ОВК. Самі члени окружної комісії прийняли рішення на закритому засіданні позбавити права присутності всіх спостерігачів, які були присутні на засіданні, і розпочати безперервне засідання без їх присутності. Вони попросили міліцію, і міліція вирішила виконати це рішення щодо видалення всіх спостерігачів з засідання. Станом на цей час їх немає, спостерігачів немає в приміщенні окружної комісії, тому члени окружної комісії роблять там все, що захочуть, і міліція, по суті, бездіє. Дякую, Олександре. Це був Олександр Іванов, прес-секретар ОПОРи з Донеччини. Голосування на парламентських виборах в Україні завершене. ЦВК підраховує голоси. Попередні результати оголосять після 12-ї ночі, поки відомі дані екзитполів. Вони свідчать про те, що до Верховної Ради проходить 7 партій. Інформація про кількість голосів далі на ваших екранах. Отже, за даними національного екзитполу, до Верховної Ради проходить блок Порошенко – 23%, Народний фронт – 21,3%, Самопоміч – 13,2%, Опозиційний блок – 7,6%, Радикальна партія – 6,4%, Свобода – 6,3%, Батьківщина – 5,6%. За даними екзитполу, проведеного Центром соціальний моніторинг та Українським інститутом соціальних досліджень імені Яременка, до Верховної Ради проходять блок Порошенко – 23,1% голосів виборців, Народний фронт – 19,7%, Об'єднання «Самопоміч» – 11%, Опозиційний блок – 9,9%, Радикальна партія Олега Ляшка – 6,7%, ВО «Свобода» – 5,8%, ВО «Батьківщина» – 5,7%. Згідно з даними міжнародного екзитполу, до Верховної Ради проходить блок Петра Порошенка 22,2%, Народний фронт 21,8%, Самопоміч 14,2%, Опозиційний блок 7,8%, Радикальна партія Олега Ляшка 6,4%, ВО «Свобода» 5,8%, ВО «Батьківщина» 5,6%. Правоохоронці у Черкасах затримали 3 автобуси з людьми, за допомогою яких зловмисники хотіли організувати виборчі каруселі. Оголошення про набір охочих правоохоронці знайшли в інтернеті. Фальсифікаторам обіцяли від 500 до 2 тисяч гривень, безкоштовний проїзд комфортабельним автобусом, харчування і належні умови. Після зупинки автобусів з'ясувалося, що деякі пасажири вже мали проблеми із законом. Усіх учасників виборчої каруселі доставили до слідчого управління УМВС. Оператора фальсификации затримано. Получается, если остаешься здесь голосовать 200 гривен, если едешь голосовать в другую область, то 1000. Сказали, что все подробности, что делать, как делать, уже объяснят на месте. Ну, в автобусе ехало человек 40, в общем. Сколько вообще таких людей, я не знаю, не скажу. Было найдено пристрої для вживания наркотичних засобів. Крім того,
була інформація, що було обіцяно проплата від 500 до 2000 гривень. Вони мали намір виїхати до міста Білгород-Дністровська Одеської області. Свої каруселі в Одесі. До них залучали студентів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук пише Комітет виборців України. Зокрема, на ділянці, розташованій у тамтешньому державному екологічному університеті, студенти масово фотографували виборчі бюлетені після голосування. За інформацією комітету, міліція затримала кількох виборців. Коли ж правоохоронців не стало, біля входу у кабінки для голосування з'явилися молоді люди спортивного вигляду з посвідченнями журналістів видання «Приморья». Ті перевіряли у студентів мобільні телефони, зазначили у Комітеті виборців України. І перші результати виборів з-за кордону. У Москві на позачергових парламентських виборах перемогла партія «Об'єднання Самопоміч». Вона набрала 152 голоси. Про це повідомили у виборчій комісії при посольстві України у Москві, передає Уніан. На другому місці – блок Петра Порошенка з результатом 106 голосів. На третьому – Народний фронт. З Москви повідомляють, що волевиявлення проходило без порушень. Водночас понад 100 людей з російської столиці не допустили до голосування. Кажуть, через проблеми з документами. Проголосували у Москві 536 громадян України. Ми активно стежимо за розвитком подій докладніше. За годину марафон триває. Будьте з нами.